І вітання з вами Тоня Борзеленко і команда АТВ. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Протидія самовільно встановленим МАФам, новий член виконкому та звільнення заступника міського голови. Ці та інші питання депутати розглянули на позачерговій сесії міської ради. Детальніше в сюжеті. Позачергова сесія міської ради починається зі звернень містян. Будинок по вулиці Інтернаціоналістів, 59А, потребує термінового ремонту ліфтів. За словами мешканців, вартість ремонту одного підйомника – понад 400 тисяч гривень. В нас зупинили ліфти, які відпрацювали лише 15 років. Вони настільки зношені та не відповідають вимогам безпеки, що потребують капітального ремонту. Ми наполягаємо на семисторонній зустрічі таких організацій, як БВК «Федорченка», ТОВ «Побутсервіс», ПРБ «Рембут», КП «Вертикаль», з ДП «Сумським експертно-технічним центром Держпраці», з представниками від нашого дому та представником від міської ради. Крім цього, серед проблем 12-го мікрорайону – під'їзні дороги та зливові каналізації. Відсутність останньої вже шкодить будівлі, а також появилася пліснява, яка вже шкодить здоров'ю. Будь ласка, я вас дуже прошу, євродвори – це дуже класно та престижно для нашого дому, для нашого міста. Проте розставте пріоритети. Очільник міста дає тиждень профільному заступнику Олександру Журбі та начальнику управління капітального будівництва Віталію Шилову, аби відреагувати на звернення. Далі до депутатів звертається заступник 27-ї Сумської реактивної артбригади, яка є підшефною Сумській міській раді. Сьогодні є гостра потреба у виділенні коштів для облаштування вартового приміщення. Орієнтовна сума. Ми б розпочали цю роботу, дякуючи також, шановний голови, вам, депутатському корпусу. В цьому році було розпочато, в минулому році було розпочато виділення коштів, ми розпочали цю роботу, але за планом ми хотіли б в цьому році її закінчити. Потреба складає 600 тисяч гривень. Міський голова обіцяє розглянути це питання на наступній сесії у вересні. Далі переходять до обговорення депутатських запитів, зокрема, про самовільне встановлення тимчасових споруд по проспекту Лушпи та вулиці Інтернаціоналістів. Чому у нас відбувається ситуація, коли міська влада руками своїх структурних підрозділів, замість того, щоб розширювати зелені зони, ставити лавки, робити благоустрій, відстоювати інтереси громади, заплющує фактично очі, щоб відстоювати права та зносити ті самовільні земельні ділянки, які зайняті підприємствами. Знаєте, коли вони ведуть роботи по будівництву там на Інтері, в сквері? В сквері. Ввечері і вночі. Робите вночі, ми теж демонтуємо вночі. Будемо вночі працювати, ви будуєте, ми демонтуємо. Всім привіт. Якщо незаконно, вибачте, друзі, ми підприємці поважаємо, але по-іншому не буде. Дмитро Лантушенко пропонує перевірити законність встановлення тимчасових споруд. 25 депутатів підтримують запит. Більшість голосує і за звернення Ігора Перепеки, що стосується протидії торгівлі алкогольними напоями після 22-ї години. Є випадки, і я так зрозумів, що не поодинокі, коли торгівля продовжується. І хотілося б звернутися до керівництва Сумської міської ради. Якщо у нас не вистачає важелів щодо цих, будемо казати, таких підприємських недолугих, то давайте звертатись до Верховної Ради. Ольга Волошина більше не заступник міського голови. За словами Олександра Лисенка, вона написала заяву на звільнення за згодою сторін. Натомість до складу виконавчого комітету пропонують ввести Володимира Мечика, голову Піщанської сільської ради. Проте це рішення набрало лише 16 голосів, 12 депутатів не голосували. Зокрема, фракції «Солідарність» та «За Україну». Питання не в новому члені потенційного виконавчого комітету, питання у всьому складі виконавчого комітету. Позиція нашої фракції, Олександр Миколаївич, що сьогодні внаслідок своїх останніх рішень, це рішення про підвищення тарифів, це рішення щодо затвердження детального плану території по Есплонаді, виконавчий комітет Сумської міської ради аж ніяк не відповідає інтересам громади. Електронну петицію Ольги Панфілової про відставку заступника міського голови Максима Галицького не підтримав жоден депутат. У мене два проекти рішення з двома редакціями. Це дві петиції. Одна за Галицького, друга проти Галицького.
Петицію Владислава Левченка про недопустимість відставки Галицького також не підтримали. Загалом депутати розглянули 26 питань. Після обідньої перерви сесію закрили через недостатню кількість депутатів. Ще понад 30 питань переносять на наступну сесію, яка відбудеться 18 вересня. Ірина Коплик, Олександр Яловець, АТВ. Затвердити детальний план території мікрорайону Еспланада. Таке рішення одноголосно підтримали на засіданні виконавчого комітету Сумської міської ради. Обговорили і підготовку міста до нового опалювального сезону. На початку засідання виконавчого комітету до порядку денного вносять питання щодо затвердження детального плану території між вулицями Харківською, Івана Сірка та проспектом Лушпи. 6 серпня детальний план Еспланади авторства архітектора Олександра Біленка затвердила містобудівна рада. Згідно проєкту, передбачається 5 черг будівництва. В третій черзі передбачено будівництво школи 1-3 ступеня, по-моєму, другий дитячий садок, зараз перший ступень, на 80 місць. Ну, вся інфраструктура передбачена в цьому ступені. Щодо фінансування цих об'єктів, а також медичних закладів, місць для відпочинку, які передбачені у плані, міський голова пропонує співфінансування із забудовником ТОВ «Сумбуд» у розмірі 4% від пайових внесків. Дольова участь 4%. Пайовий, ви знаєте, що зареєстрований у Верховній Раді закон про відміну пайових внесків. Якщо він буде відмінений, друзі, ми з вами, у нас буде ціла проблема щодо даного будівництва. Якщо ми зараз це включаємо, то це вирішить питання фінансування будівництва даних об'єктів. Що стосується дорог, тому що це дійсно там прорізні дороги, хто їх буде будувати. Андрій Володимирович, при видачі містобудівних умов обов'язкове включення щодо будівництва доріг і комунікацій. Проєкт рішення члени виконкому підтримують одноголосно. Утримався. Рішення прийнято. Підготовка закладів освіти та медицини до роботи у осінньо-зимовий період триває у звичайному режимі, звітують у профільних управліннях. Готуються і теплопостачальні підприємства. Постійно йде поставка вугілля на суд. А норматив 10 тисяч тонн? 20 тисяч тонн. До опалювального сезону. На весь сезон. У нас термін є. 10% на 50, так? Так, у нас термін є, договор заключений, йде поставка відповідно до графіку. Щодо котельні північного промвузла, готовність обладнання на сьогодні 70%. Для ремонту потрібно 5 мільйонів гривень, зазначають представники котельні. Фінансово вже можемо сказати, що це можливо. Ми вивчили дане питання щодо фінансової підтримки перед платою за опалення. Ситуація в чому? Що розщеплення платежу обов'язкове і більше 80% отриманих коштів підуть на сплату заборгованості за газ НАКу. Тому ці кошти не можуть повністю в повному обсязі направлені на ремонти по підготовці до опалювального сезону. Може направлена тільки сума 6%. Ми будемо продовжувати ці переговори для того, щоб вони все ж таки вивчили дане питання, яким чином ми можемо їм фінансово допомогти. Ми також над цим працюємо, але головне – це договор реструктуризації. На сьогодні документи щодо договору про реструктуризацію боргу на розгляді у НАК «Автогаз», зазначає Олександр Лисенко. Після погашення 90% суми підприємство зможе отримати ліміти на газ. Крім цього, невирішеним залишається питання передачі котельні північного промвузла в оренду або власність. Працюємо сьогодні з КСПУ для вироблення спільного проєкту, можливо, консорціуму. Це підприємство, яке буде власником, якщо залишиться КСПУ власності заводу, значить це буде таким чином, якщо інша буде форма власності, то іншим власником, хто буде мати можливість експлуатувати ГТУ і саму станцію, ми будемо з ними працювати над тим, щоб в наступному році ми вже наступний опалювальний сезон надавали разом єдиним підприємством, яким засновником також буде Сумська міська рада і підприємство, яке буде власником всього комплексу теплового. Щодо підготовки до опалювального сезону обслуговуючих організацій міста, вони, а також представники департаменту інфраструктури, мають прозвітувати на позачерговому засіданні виконавчого комітету 20 вересня. Наступні питання проєкту рішень про встановлення пам'ятника героям Майдану у сквері Небесної Сотні, пам'ятник Семену Сапуну та всім репресованим у 30-40-х роках 20-го століття на вулиці Горького та про встановлення пам'ятника Ярославу Мудрому на одноіменній вулиці.
Усі підтримує виконком. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Найефективніший рік. Таку оцінку освітяни Сумщини дають своїй роботі із формування і впровадження нових стандартів освіти. Відзначили область і в Міносвіти. Креативно, з розмахом і просто неба. Так розпочинається обласна серпнева конференція педагогічних працівників. Окрім самих вчителів, захід збирає юних і допитливих. Їм дорослі демонструють справжні дива. Зрозуміти, які допоможуть знання хімії. Ми з вами проводимо такий досвід, який називається невидимі чорнила. Такими чорнилами раніше користувалися в середні віки. Ми підсушуємо надпис і потім він проявляється. Читай, що ти написав? Поруч битва роботів. Свіже повітря додає сил тим, хто ними керує. На іншій галявині не менш цікаве дійство. Представники Сумського обласного центру позашкільної освіти пропагують новий проєкт. Кажуть, це симбіоз лего та шкільних предметів, наприклад, англійської чи математики. Ми якраз маємо на меті популяризувати саме креативний розвиток та технічний розвиток дитини. Я хочу, щоб це була якась мікропрофорієнтація, в першу чергу, для батьків. Зачасту буває, що дітей віддають на якийсь кружок, і вони там або танцюють, а дітям це не подобається, або їх віддають на англійську, а дітям це не подобається. Тобто в такому віці краще провести дитину, де вона визначить педагог, куди більш дитина направлена. Створити новий освітній простір – таке завдання стояло перед працівниками освітньої галузі торік. Сьогодні педагогічна родина Сумщини говорить про новий зміст освіти, кваліфікацію вчителів і підбиває підсумки зробленого. Бюджет галузі перебільшує 4 мільярдів в Сумській області. Дуже багато зроблено поточних ремонтів, капітальних ремонтів. Новий освітній простір початкової школи весь оновлений. І це обов'язково, тому що це дуже впливає і мотивує дитину до навчання. Заряджені та вмотивовані і самі вчителі. Зміни в освіті – це дуже суперово і дуже класно, тому що ми вже повинні йти за дітьми, а не діти за нами. Тому що сьогодні нове покоління, мобільне покоління і інтерактивне покоління. І ми повинні навчатися вже у своїх дітей. Оберемки квітів чекають своїх героїв, здебільшого героїнь. Тримаються наші всі реформи на таких тендітних плечах. Давайте в цьому році все ж таки зробимо конкурс, мотивуємо нашу молодь, наших випускників по закладах вищої освіти, все ж таки йти працювати в школу. Ми будемо просто їх на руках носити. Я вам просто прошу, щоб у нас додались чоловіки. Представники освітянської родини отримують грамоти і вітання. Посадовці звітують, чим позначився для освіти Сумщини минулий рік. Достатньо багато було зроблено. Перш за все, це ті кошти, які надходили, розподілялися вчасно, розподілялися ефективно кошти освітньої субвенції. Це і на заробітну плату, на закупівлю нового обладнання, на закупівлю автобусів шкільних. Були сформовані, скажімо так, обладнані відповідно до вимог класу нової української школи. Проводилося безліч заходів, навчальних заходів для вчителів, для керівників відділів освіти. Дякую позашкіллю, яке активно включилось, тому що без позашкілля неможливо, ну скажімо, представити взагалі галузь освіти. Багато заходів відбувалося в нових уже формах. Сумщина стала лідером в Україні з освоєння державної субвенції на нову українську школу. І це визнання Міносвіти. Наша область є однією з кращих в Україні. Це визначило профільне міністерство освіти і науки. І ми пишаємося тим, що наші педагоги показали належний рівень. Насамперед хочеться подякувати. І знаєте, сьогодні статистика каже про те, що нашим вчителям, священникам і волонтерам найбільше довіряє нація. Я думаю, що ця оцінка дуже висока і, напевно, це і є знак того, що вони на вірному шляху і вони працюють так, як цього хоче наша держава. Директорів шкіл не призначають, а обирають за конкурсом. Широка автономія для шкіл, інклюзивна освіта. Здобуття учнями компетентності, а не лише знань. На це спрямований новий державний стандарт освіти. Перші результати реформ можна буде побачити, відчути за 3-5 років. Тож спільна праця на результат – запорука успіху, вважають освітяни. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. Литва, Великобританія, а тепер Румунія. Щепкінці продовжують співпрацю із провідними режисерами світу. Цього разу ним став Радо Гілаш. Яка вистава народилася в результаті спільної роботи, знають наші журналісти.
86-й театральний сезон завершився, новий ще не розпочався, але жодних зупинок у творчому пошуку щепкінці собі не дозволяють. Театр сьогодні як будівельний майданчик, тільки в культурно-мистецькому розумінні цього слова. Розбудовуємо, не побоїмося цього слова, культуру, духовність нації на сьогоднішній день. А взагалі-то ми зараз будуємо світовий макет роботи театру. Так, цим літом під керівництвом румунського режисера Радо Гілаша щепкінці взялися за постановку п'єси австрійського драматурга болгарського походження Дмитра Дінєва «Шкіра і небо». Вистава отримала назву «На зламі душ наших». Боротьба за мир – її головний меседж, бо те, що робить війна з людиною, як руйнує її зсередини – жахливо. Ти можеш небо змінити, а? Шкіра! Тепер влада у тебе в руках, а? Тобі стало від цього краще? А? Справжня влада – це зовсім інша. У тебе тут порожньо! Тому що у тебе там одні дурні, нікчемні думки, одні і ті ж. Вони тебе і знищать, і всіх нас знищать. Ти ж мародер! Саме цією виставою щепкінці відкриватимуть 87-й сезон, поки відточують усі нюанси, під чуйним наглядом режисера. Із ним та акторами триває спілкування після прем'єрного показу. Перші глядачі діляться враженнями. Вони з великим майстерством підтвердили великий постулат. Человеком трудно быть, только первые 100 лет. Хочу вам всем пожелать творчества, вдохновения, таких творческих находок. И я думаю, уважаемому режиссеру, чтобы вам везло. Дуже люблю цих акторів, які сьогодні працювали на сцені. Вони це знають. Но сьогодні я відкрила в них щось нове, не таке, яке вони могли сказати раніше в інших ролях. Я відкрила вас, ребята, це потрясаюче, це здорово, молодці. Актори у свою чергу дякують Раду за безцінний досвід. Это что-то новое, которое зародилось у нас вот здесь, и вы это прочувствовали, мы по-другому прозвучали. Рада, вы просто супер. Все благодарю режиссера. То есть говорить о том, трудно было или не трудно, с ним все легко, поверьте. Это было в кайф. Это кайф, это такой кайф. Режиссер також не залишився у боргу. Здесь я встретил просто потрясающих актеров. Со многими я еще не работал, но буду работать. Не увезете? Кто-то реплику бросил такую, что не увезете. Мы решили делать по-другому. Мы Раду заберем сюда. Раду Гілаш в Україні не вперше, але вперше у Сумах. Сподівається, співпраця продовжиться. Я боялся, как любой нормальный человек, ну как будет. А было здорово. Если нас не было всех вместе, да и тех, которые сзади, да и ассистента Влада, ничего бы не получилось. Потому что это сложный спектакль. А они просто герои, как я вам говорю. Одного из главных героев в выставе «На зламе душ наших» зіграв актор Юрій Кулик. Всі думки про гроші, як заробити гроші. Йому пофіг, йому немає різниці вбити людину. Для нього усі ці рамки стерті. У нього є конкретні цілі – заробити грошей і побільше. І всі його мрії поміщаються в одну коробку з-під взуття. Ось це така куса людина, в якій помирає і любов, і віра, і надія, і все. Людина без оцих трьох компонентів просто не може жити. А щепкінці не уявляють себе без цікавої роботи. За працелюбство і відданість справі нагороджені сповна. На сьогодні Сумський обласний академічний театр імені Щепкіна є лауреатом 14 міжнародних фестивалів. От сьогодні ми десь намагаємось зробити так, щоб Суми, Сумщина асоціювалась не з тими проблемами в світі, скажімо, наших великих заводів, нашої економіки, але передусім з тим, що в Сумах є дійсно театр світового рівня. Анна Світлична, Олександр Яловець, АТВ. 28 років тому Верховна Рада УРСР прийняла акт проголошення незалежності України. І щороку, 24 серпня, українці по всьому світові відзначають одне із найбільших державних свят – День народження Незалежної України. Як святкували річницю сумчани та якого майбутнього бажають для нашої держави – у сюжеті. –
Урочиста хода центральною вулицею міста у барвистому національному вбранні з синьо-жовтими стягами. Так від самого ранку сумчани зустрічають одне з найголовніших державних свят – День Незалежності України. Я бажаю нашим сумчанам мирного неба, щастя, благополуччя їхнім родинам. І, звичайно, всього найкращого всім нашим сумчанам. Для нас і для цих учасників АТО і операції Об'єднаних сил – це свято, день народження нашої держави, котру зараз наші хлопці виборюють на сході України. Хотілося б виразити їм підтримку нашу, хай їх теж Бог береже і дай їм Бог повернутися всім живими. Слава Україні! Щоб мир був на землі, щоб було все саме найкраще в людях, щоб всі посміхалися і радісно всім було. Бути незалежним означає бути вільним. За свободу та право жити на своїй землі українці боролися у всі часи. Відстоюють цілісність своєї держави і сьогодні. Багато століть українці виборювали незалежність, і вона далася дуже дорогою ціною, ціною життя та зламаних доль. Україна моя, я дуже хочу, щоб ти була вільна, багата, незалежна. І це залежить тільки від кожного з нас. Ми здобули незалежність, тепер наша задача її зберегти. Я впевнений в тому, що ми несемо в серці ці слова, ці мислі, ці думки. Я впевнений в тому, що найкращі часи, вони вже у нас на порозі. За традицією, День Незалежності України сумчани покладають квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. 28 років тому ми стали на шлях національного відновлення, розвитку нашої держави. І процес державотворення продовжується і зараз. Друзі, і кожен з нас є його учасником. І я думаю, дуже правильно, щоб ми це відчули. Тому що від нашого бажання, від наших можливостей залежить, як будуть жити наші діти і наші онуки. Багато поколінь мріяли про незалежність, про свободу, про заможне життя. І ми цього варті. І 28 років був прийнятий акт про незалежність України. Ми думали, що створення незалежної держави – це просте діло, проста справа, але дійсно відбудувати державу – це дуже складний механізм, це дуже складна, трапітка робота. В це свято я хочу всім вам, нам побажати єдності, єдності влади, єдності людей, єдності держави. Адже саме в єдності – сила України. І радість у серці дзвенить, ти з перлів найкраща перлина, безхмарного неба блакить, держава моя, Україно! Марина Карпенко, Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. У Сумському районі відзначили 330 років з дня заснування селища Хотінь і відсвяткували День Хотінської громади. Під час заходу визначили людину року 2019 та переможців у рейтингу найкращих і найвидатніших земляків. Урочистості завершили яскравим концертом із вогняним шоу і феєрверком. Усі подробиці знають кореспонденти АТВ. Від Сум до Хотіні близько 20 кілометрів, і на цій ділянці міжнародної автотраси видно здалеку, де саме починаються землі Хотінської громади. Ошатні узбіччя, вказівники, прапори, а в самих селах нові зупинки, клумби, відремонтовані дороги. Всі ці зміни почались у 2016-му, коли Хотінь, Кіндратівка, Писарівка, Олексіївка стали однією територіальною громадою. Перше, кому це ми приділили увагу і були зроблені, це дороги, частково дороги і до Хотіні зроблені, і до Олексіївки, і до Кіндратівки. Тобто до всіх населених пунктів були зроблені дороги в перших два роки. Іншим пріоритетом для нас була це заклади охорони здоров'я. Я думаю, ви приїжджали, ви бачили, ми їх закінчили. На сьогодні закінчені три об'єкти – це поліклініка, стаціонар і геріатричний центр. Свято на честь 330-ї річниці селища Хотінь проходить на стадіоні біля опорної школи. Нею в громаді пишаються як символом оновленої Хотіні. Настрій дуже хороший, село розвивається. Велике дякую председателю нашому голові. І дороги, і майданчики дитячі, і
лікарня. Хатянська громада – одна з найбільш успішних. Дуже приємно, що вдалося багато чого зробити. І чудову лікарню, і відновити дитячі садочки, і будинки культури. Дуже хотілося б, щоб ця громада також динамічно розвивалась і в майбутньому. В планах розвитку – соціальне партнерство з бізнесом, що працює на землях громади. Ми постійно підтримуємо всі починання там руководства ОТГ, участвуємо в соціальних і битових сферах ОТГ, тобто починає від очистки доріг в зимній період часу, тобто допомога там в оказанні там місцевому населенню, взаємне співробітництво, як я вже сказав, між орендодателями і орендаторами, це залог успіху. Вже цього року в Хотіні розпочнуть реалізацію важливого інвестиційного проєкту. Вони знайшли кошти понад 40 мільйонів. І в цьому році, в грудні, розпочинаються роботи по вдосконаленню нової системи очистки, європейської, тому що це є проблема. Оце і є найкращий подарунок сьогодні для жителів Хотіні. Подарунок до Дня села від обласної влади – ключі від автобуса і новенького автомобіля для лікарні. Від агрофірми «Райс Північ» – 50 тисяч гривень на нові проекти. Хотінський дитсадок матиме ноутбук, а від головного лікаря Центральної районної лікарні Володимира Поцелуєва – кондиціонер. Дуже приємно мені як лікарю. Ми всі бачили, яка сьогодні там сучасна амбулаторія. Добудовується вже і стаціонарний хоспіс такий для надання медичної допомоги. Звичайно, від медиків міцного здоров'я. Бажаю всім такого настрою дуже гарного. День незалежності, день села. Я думаю, це такі події, які дійсно в кожного в душі, в серці. Тому хай розвиваються на щастя, хай буде, звичайно, мирне небо і гарний настрій. До 330-го дня народження Хотіні в громаді вирішили відзначити особистий внесок кожного жителя у розбудову їх ОТГ. Діана Паляниця, яка здолала важку хворобу, переможниця номінації «Жага до життя». Сімейна медсестра Галина Закаблук – це хотінська гордість медицини. В номінації «Дарувальник життя» вшанували донорів крові, а найбагатшою родиною року назвали сім'ю Дьоміних з Писарівки, де зростає 5 дітей. Відзнаку «Почесний громадянин села Кіндратівки» вручили Миколі Доценку, який понад 30 років працював сільським головою. Фактично все було побудовано, вся інфраструктура Кіндратівки, коли в керівництві стояли два чоловіки – Віктор Миколайович Дятленко і Доценко Микола Васильович. Ми безмежно вдячні цим людям, ми безмежно вдячні їм за їхній труд, як син. Кажу велике вам спасибо. Пане Миколу, нехай ваше життя буде світлим та радісним, як цей святковий день. А привітання додають життєвості, життєвих наснаг у скарбничку вашої душі. Об'єднати спільною ідеєю понад 5 тисяч людей, щоб громада була дружною – це під силу лідеру. Так говорять зі сцени, оголошуючи головного номінанта святкового вечора. У номінації «Людина року 2019» жителями громади і не тільки було обрано селищного голову Торяника Миколу Івановича. Цей момент яскравий приклад того, що за бажання досвід можна передати людині запросто. Робили всі разом, а «Людина року» Торяник, спасибо вам. Це у цій нагороді частина кожного із вас. Спасибо вам за таку довіру. Літнє надвечір'я зібрала на святі в Хотіні багато талантів. Гості оплесками привітали творчі виступи аматорських і професійних мистецьких колективів. Я працюю тут 9 років і пишаюся тим, що я можу возвеличити красу цієї природи. Це козацький край. І не співати в такому місці – це просто було б неможливо. Я бажаю процвітання, я бажаю, щоб село співало, я бажаю краси, духовної краси, краси зовнішньої. Нехай розвивається село, нехай дітки співають. Свято тривало до пізньої ночі і завершилось яскравим вогняним шоу та феєрверком. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, Олександр Яловець, АТВ. Не приїхав, але все одно привітав. «Квартал-фест» у селищі Підопригорів вперше за його 5-річну історію відбувся без особистої присутності Володимира Зеленського. Втім, участь у концерті президент взяв, записавши відеозвернення. Крім того, гостей фестивалю вітали Тіна Кароль, Magic 5, «Квартал-95» та «Жіночий квартал». Раз на рік Лебединщина стає справжньою мекою для поціновувачів сучасного українського гумору. Одна за одною машини рухаються в бік селища Підопригори.
Глядачі в очікуванні виступу улюблених кварталівців не гають часу. Перші світлини з президентом, чи завітає він особисто, залишається головною інтригою. Ми чекаємо, ми досі чекаємо, тому що ми всі чекаємо так. А? То може в гелікоптері? То немножко другої, вертольотики літав, да? Ще другої, да. Ну, це жарти, ні. Тому так, той долітався, да. Я всім кажу, ми, нас є, немає такого, що ми хочемо зробити грошей на цьому фестивалі. У нас є одна ціль – вийти в ноль. Мені здається, що це у нас у всієї країни така ціль. Ведучому квартал-фесту Артему Гагаріну почуття гумору не бракує. Канал називається «Артем Гагарін ТВ», тому дивіться «Артем Гагарін ТВ». За гарним настроєм до Підопригор щороку з'їжджаються гості з різних куточків України. Все отлично, все понравилось. Ми з Тростенецького району, село Печини. Жена вийшла сама, шляпу купила. Ну, все. Це в нас найактивніший чоловік. Кстати, ініціатор будівництва храму, у нас є храм архістратіга Михаїла. Благодаря йому у нас в селі з'явився храм. Ну і взагалі він активний чоловік. Ой, не можна розказати, дуже все так добре. Зеленського любимо, всіх. Ви бачите, що дуже багато усміхнених людей. Люди відчувають, що сьогодні саме на цьому місці, коли ми збираємося, у нас виникають позитивні емоції. І ці емоції направлені не тільки на святкування, а й на роботу. І я думаю, що той народ, який вміє відпочивати, він вміє і захищати, і працювати. І ми дякуємо сьогодні кварталу, дякуємо, що ми 5 років співпрацюємо. Останні 4 роки День Незалежності святкували разом. До гостей фестивалю президент України цього разу звертається у відеозверненні. Я пам'ятаю, як ми кожного року співали гімн України під світлом 150 тисяч ліхтариків ваших мобільних телефонів. І я ніколи не забуду, як тепло зустрічає Сумщина. Тому цього року я не міг не привітати вас з Днем Прапору і з наступаючим Днем Незалежності. Цей фестиваль ми започаткували ще у 2014 році. Складний час для кожного з нас, для нашої країни і для Сумської області, яка є прикордонною. Ми зробили це з однією метою – об'єднати Сумщину та всю Україну. Квартал 95 порадував новою програмою. Точно больно немножко політика в колоді. Сьогодні будемо пробувати дуже. Получить навіть новий президент, наш друг Володимир Олександрович Зеленський. Но політичні шутки все одно будуть. Конечно, конечно. І пісні. Надіюсь, хто-хто, а нас-то він трогати не буде. Володимир Зеленський, керівник Офісу президента, Богдан стали героями вокально-гумористичної пісні. Я буду твоєю водою, вкусною шаурмою, самой большой двойной, шуткой твоей смешной. Не понимаю сам, Богдан или Богдан. Інша мініатюра про те, як реагують на президента посадовці на місцях. Зеленський приїжджав. Да. Ну і що? Він у мене був. Нет в этом нічого страшного. Не нужно бояться, ви що? Где у вас, кстати, а хто? Я в нього вийду! Он нас всіх посадит! Кварталівці заряджають позитивом та дають жителям Сумщини надію на зміни. Жителям Сумщини я хочу пожелать, щоб у них появились дороги наконец-то. Ви вже от в такой секундочке от этого, я надеюсь. За команду просто обязана закатати здесь все. Не все в асфальт, ну хоча б асфальт в асфальт. Серед сумських виконавців, що виступали для гостей фесту, Юлія Бухарєва та Василь Жадан. Пісні, гумор, драйв, було чим зайняти себе і дітям. Для них влаштували окрему дитячу зону. Гуляння тривали до пізнього вечора. Дуже круто, що на Сумщині є такий фестиваль, де можна відірватися наповно, де абсолютно безкоштовно можна почути всю атмосферу українського духу, української нації. Я думаю, це найкращий за це літо фестивалі. Анна Світлична, Євген Сердюк, Олександр Яловець, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. Гарного вам настрою і тільки добрих новин. До зустрічі!